І так, все зібрано. Все, коротше, повністю попідключувано, всі датчики, трубочки, все, коротше, повністю до голови, до блока, все вон повністю підключено. Вон, масло, коротше, заляти під максимум. Вон, вже заляв тосол. Помалу там він стікає, але це, в принципі, нормальний уровень. Уже. Зараз хай трошки підзарядиться акумулятор, і буду пробувати запускати.